Питна вода тепер доступна їм 24/7. У Гречано-Подільській громаді Криворізького району встановили сучасну очисну станцію. Це одна з територій Дніпропетровщини, що постраждали від російського теракту на Каховський ГЕС. Півтора місяці у безводді місцеві виживали завдяки зробленим запасам та допомозі небайдужих. Кажуть, у селі вода людям потрібна як повітря, адже в кожного господарства худоба. Тому зараз радості не приховують. Єдине, щоб була вода в людей. Мешканці Гречано-Подільської громади не стримують емоцій. Тут встановили нову очисну станцію для води. Зараз у людей є доступ питної води 24/7. Однак нещодавно, кажуть, вгамовували спрагу, долаючи кілометри. Після Каховської то бачимо, що стараються постійно в нас нам воду подавати. І ми їздили постійно на город, покупали чисту воду, очищену. І пили. А тепер у нас тут буде чиста вода, очищена. Спасибо велике. Найтяжче доводилось людям похилого віку та тим, у кого є городина і худоба, яку треба поїти. Місцеві кажуть, вода для них на вагу золота. В селі потрібна вода в сараї, тому що там є курочки, тому що там є поросятка, тому що там є інша живність. У кухні, де я їсти готую. Ну, потрібна ж вода. Ну, от якби не було води, мені й тарілку немає було помити. А вода ж тут потрібна. А от коли не було, коли знижувався тиск, взагалі сюди не було, ну, не поступала вода. Наразі понад 4,5 тисячі жителів з якісною водою. Нову насосну станцію закупили та встановили обласна рада у співпраці з міжнародними партнерами. Та система працює безперебійно. Вони є двох. Ми закуповували станції двох видів. Вони двох видів потужності. Безпосередньо ця станція, якщо не помиляюся, на 12 тонн води. Тут ми закупили додатково фільтри, різні змінні системи, які потрібно замінювати. Тобто на рік ця система повністю буде працювати безперебійно. Вода ж до очисної станції подається з місцевих колодязів. У громаді попередньо віддали зразки у лабораторію, де провели хімічні та бактеріологічні аналізи. Гречано-Подільська громада одна з перших надала ці аналізи для того, щоб сама очисна система відповідала всім вимогам і всім технічним вимірам тої води, яка є сьогодні в скважині у громаді. І також вона побудована таким чином для того, щоб взимку вона не замерзала і завжди була вода. Загалом планують встановити за 20 таких станцій, зазначають в обласній раді. Вартість однієї – понад 500 000 гривень. Наразі вже виготовили 8, які незабаром запустять у Марганці, в Апостолівській, Грушівській, Мирівській, Томаківській, Девладівській та Глеювацькій громадах. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».